Слава Україні! Сьогодні ми відзначаємо професійний день такого роду сил Збройних сил України, який дійсно демонструє всенародний характер нашого українського спротиву, нашого захисту у війні за незалежність нашої держави, за незалежність України. Увесь народ захищає державу від повномасштабної агресії Російської Федерації. І ті, хто вирішив присвятитися життя служінню держави зі зброєю в руках, і ті, хто у своєму житті до 24 лютого здобув різні, абсолютно різні професії, займався різними справами, але тим не менш взяв в руки зброю разом з усіма родами військ Збройних сил України, виганяє загарбників з нашої землі. Воїни територіальної оборони захищають наш спільний дім, захищають всюди, де йому загрожує ворог. Харківщину звільняють, зокрема, військові підрозділи тероборони з Поділля та Київщини, за Донеччину, за Луганщину, Херсонщину, пліч-опліч з усіма, пліч-опліч з місцевими воюють дніпропетровці, кияни, закарпатці та вінничани. Нашу рідну Миколаївщину, нашу Запорізьку область обороняють, зокрема, львів'яни та франківці. Ми дійсно об'єднані. І саме тому ми обов'язково здобудемо найголовніше – нашу перемогу. Ми дійсно об'єднані від першого дня вторгнення Росії. На шляху до нашої української перемоги тисячі воїнів віддали своє життя, рятуючи побратимів, рятуючи наше життя, рятуючи нашу державу. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх павших наших героїв. Прошу сідати. Шановні воїни, я впевнений, що у нас немає сумнівів у нашій перемозі, перемозі України. Ми зможемо вибороти нашу незалежність для усіх поколінь нашого народу. І щоб гарантувати її, щоб гарантувати безпеку нашим людям, ми забезпечимо системну розбудову сил територіальної оборони. Коли народ озброєний, коли наші люди вміють оборонятися. Це найкращий фундамент нашої національної безпеки. Слава воїнам тероборони, слава нашим воїнам, слава нашому прекрасному народу. Слава Україні! Слава! Пане президент України, полковник Ярошенко. Дмитро Олександрович, вітаю вас. Дякую.